За 3 роки забезпечити житлом правоохоронців реально, так вважають у Міністерстві внутрішніх справ. Там підбили перші підсумки запуску програми «Пільговий фінансовий лізинг». 500 родин вже облаштувалися у нових оселях. Про їхні враження і зміст програми – Ірина Баглай. Колись нездійсненна мрія для силовиків – житло. Тепер обернулася для них приємними клопотами. Нам дали двохкімнатну квартиру, нашому синочку є місце, де гратися, є ігрова кімната іменно для нього. Дуже раді, емоції просто переповнюють. Який ремонт зробити, де що облаштувати? Тетяна і Іван стояли в черзі на службове житло 10 років. І навіть коли МВС запустило програму фінансового лізингу, не вірили до останнього, що переїдуть з орендованої квартири у власну. Зібрав швиденько документи на це і одразу нам запросили на просмотр жилля. А до того ми орендували квартиру, платили 5500. Після долучення до програми за квартиру родина сплачує навіть на кількасот гривень на місяць менше. І гроші йдуть уже на оселю, яка за 20 років стане їхньою власністю. 25% платить держава. Так як я прослужив за 10 років, мені 20% скидки і плюс дитина. Так як ми і двохкімнатна квартира. Арифметика програми проста. Чим довше служиш, тим більше відсоток за тебе сплачує держава. Мінімальний 10, максимальний 40 за 15 років на варті. Ще по 5% за першу та другу дитину. Ми очікуємо, що зможемо зняти як клас цю проблему, незабезпечене житлом наших людей, за 3 роки. Якщо ми маємо мотивованого поліцейського або спасателя, який працює більш ніж 15 років, він має. То ми маємо систему, в якої маємо мотивацію для того, щоб спокійно працювати і розуміти своє майбутнє. Міністр фінансів відзначила дієвість програми і закликала брати в ній участь інших рятувальників і поліцейських. Вона не тільки зручна, вона співпадає з тими цілями, які є у поліції і у рятувальників. Чим краще і чим довше ви працюєте, тим дешевшою ця програма є для вас, тим менше коштів вам треба буде власних витрачати на житло, і тим більше держава покриє для вас забезпечення цих дуже важливих житлових потреб. За 4 місяці 500 родин уже переїхали у придбане за програмою житло. Більшість – у новобудови Київщини. Найскладніша ж ситуація в Донецькій та Луганській областях. Щоб розширити можливості проєкту, крім новобудов, список житла для придбання поповнили і квартири на вторинному ринку. Наступний крок – пошук можливостей забезпечити оселями силовиків у селищах, де не здійснюється будівництво багатоквартирних будинків. Ірина Баглай, Володимир Самченко. Подробиці – телеканал «Інтер».